Вітаю вас на телеканалі Миколаїв на годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна і до подій, якими живе місто та область. На радіо Миколаїв започатковано цикл програм «Мовний інспектор». Це освітній проєкт за участі авторитетних миколаївських філологів, що допоможе вдосконалити знання української мови. Подробиці далі у сюжеті. Радіопрограма «Мовний інспектор» – це перший регіональний медіапроект, мета якого – мотивувати російськомовних миколаївців заговорити українською мовою. Дуже часто вони говорять, що вони б хотіли говорити українською мовою, спілкуватися, але їм соромно, тому що вживають суржик або не знають правильну вимову. Ви знаєте, можуть бути різні проблеми. Люди бояться, що в них з першого разу не вийде. Тобто це можливість для тих миколаївців, хто має негативний досвід вивчення державної мови. Наприклад, вчилися на нецікавій для них літературі зі шкільним примусом або ж взагалі не було середовища для спілкування українською. Для тих, хто любить і говорить українською, у тому числі теж. Тому що таких людей на сьогодні в Миколаєві, якщо відверто, не так багато, не так критична маса. Але вони не мають відчувати себе іншими, тільки тому, що вони говорять і мислять українською. Головне завдання учасників радіопередачі «Мовний інспектор» – зламати шаблон, що Миколаїв – російськомовне місто. Також авторитетні філологи допоможуть підвищити мовну грамотність, рівень культури та спілкування миколаївців. Ми пропонуємо такий своєрідний стартап вивчення української мови практичного формату. Те, що потрібно людям сьогодні, зараз, і це і те, що допоможе російськомовним громадянам, напевне, вивчити українську мову на такому рівні спілкування. І це дасть змогу нам, нарешті, в Миколаєві стати білінгвістами. Програму «Мовний інспектор» слухайте на радіо Миколаїв 92 FM щопонеділка о 20:30. Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Над усіма миколаївськими державними закладами повинен замайоріти червоно-чорний стяг. Таку думку висловив вчора, 31 січня, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко в ході колегії департаменту освіти, яку присвятили стану і перспективам розвитку галузі в області. Очільник області каже, прапор, який пов'язують з організацією українських націоналістів, має право зайняти гідне місце поряд з національним стягом. Привід для таких нововведень – сторіччя героїчного бою під Крутами і ще одна дата – річниця підписання акту Злуки між УНР та ЗУНР. Я вважаю, що це легендарні хлопці, це наші 300 спортсменців, про які треба розповідати в навчальних закладах, про кожній людині. Багато років Миколаївщина чекала, щоб був ювілейний рік, і щоб ми в цей ювілейний рік встановили прапори. Я думаю, що тим самим ми покажемо майже всім, що не тільки у нас Західна Україна, вона більш національна, вона має культуру, а Миколаївщина має теж культуру, Миколаївщина багато чого має, Миколаївщина багато чого має в досвіді, і нам багато чим є пишатися. Якщо до пропозиції губернатора дослухаються, депутати обласної ради мають розглянути це питання на комісії, а згодом проголосувати за нього на сесії. Оперативний порятунок не лише людей, а й чотирилапих улюбленців. У Врадіївці надзвичайникам довелося рятувати домашнього пса. Собака впав у 8-метровий колодязь із питною водою, тож не міг вибратись самотужки. За допомогою мотузки та штурмової драбини рятувальники витягли чотирилапого. Наразі постраждалий на прізвисько Барсик, живий та неушкоджений. На цей час це всі новини. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.